Новини на Першому діловому. В студії Анна Кошман. Вітаю. Фінансування низки бюджетних програм і витрат призупинено. Усе через нестачу грошей у бюджеті. Бракує щонайменше 90 мільярдів гривень. Про таке заявляють в уряді, що правда не уточнюють, які саме бюджетні програми заморожено. В Мінфіні визнають, що ситуація дуже непроста, але запевняють, у відомстві є розуміння того, яким чином формувати ліквідність для проведення видатків в грудні. 112 мільярдів гривень сягнув дефіцит державного бюджету за 10 місяців року. Такі цифри називає Державне казначейство. У Кабміні запевняють, усе йде за планом. Розмір дефіциту на рівні 7,5% ВВП, і це не критично. Хоча спочатку в бюджеті на поточний рік видатки перевищували доходи на 2,1%. Однак через коронакризу головний фінансовий документ країни довелося переглянути. Нинішній дефіцит – це рекорд від надзвичайно важкого 2014 року, коли відбулася анексія Криму та почався збройний конфлікт на Донбасі. Навіть тоді бюджетний дефіцит сягнув майже 5%. Експерти кажуть, за таких умов прогнозувати бюджет на 2021 і очікувати від нього чогось хорошого дуже складно. Дуже важко взагалі прогнозувати, наприклад, економічне зростання на наступний рік, коли ми не знаємо точно, яке буде падіння в цьому році. Взагалі, в таких турбулентних умовах прогнозувати щось більше, ніж на 3 місяці, неможливо. І тому я би рекомендував розглядати цей бюджет як тимчасовий, який обов'язково буде змінений. Вже може навіть у першому кварталі, тому що він, починаючи з другого, а може і з першого місяця, не буде виконуватись. Кабінет міністрів погодив доопрацьований проєкт державного бюджету на наступний рік. Тепер документ має розглянути відповідний парламентський комітет, а після цього його більшістю голосів повинна підтримати Рада. У документі, зокрема, пропонується збільшити доходи бюджету на 21 мільярд гривень, а видатки зменшити на 12 мільярдів 800 мільйонів і скоротити дефіцит бюджету на 0,5%. А тим часом Міжнародний валютний фонд відмовив Україні у надзвичайній фінансовій допомозі. Там воліють дотримуватися затвердженої програми співпраці та не виходити за її рамки. Деталі далі у нашому матеріалі. Виділяти додаткове надзвичайне фінансування для України Міжнародний валютний фонд відмовився. Там пояснили, готові працювати з Україною та виконувати умови, однак лише в рамках затвердженої програми. За словами урядовців, питання додаткового фінансування розглядалося у зв'язку зі складною економічною ситуацією. Та відповідь партнерів була негативною. Нагадаємо, 5 листопада Україна виплатила Міжнародному валютному фонду 72,5 мільйони доларів за кредитними програмами згідно з графіком, а потім ще й відсотки в розмірі 40 мільйонів спеціальних прав запозичень. Тож, можна сказати, Україна свої зобов'язання по виплатах виконала. В поточному році платежі згідно з графіком більше не передбачені. Щодо наступного року планує виплатити 1 мільярд 136 мільйонів СПЗ. При цьому найближчий платіж запланований на початок лютого в розмірі 145 мільйонів, а потім в березні ще понад 350 мільйонів. Нагадаємо, напередодні Міністерство фінансів завершило переговори з МВФ щодо основних параметрів проєкту Держбюджету 2021, що було однією з головних умов перегляду програми «Стендбай». Під час переговорів основний акцент робили на формуванні спільного з МВФ бачення основних бюджетних показників – доходи, видатки та дефіцит. У Міністерстві фінансів припускають, що домовитись із Міжнародним валютним фондом про транш вдасться в цьому році, однак кошти надійдуть вже в наступному. Понад 10% малих і середніх підприємств в Україні знаходяться на межі банкрутства і скоро підуть з бізнесу. Про це повідомляє постійне представництво ООН в Україні. І закликають українських посадовців надати підтримку малим та середнім підприємствам, аби вони могли продовжити працювати. В ООН звертають увагу на те, що з травня 4 мільйони громадян зареєстровані як безробітні. Але насправді їх кількість значно вища, оскільки частка тіньової економіки в Україні є великою. І рівень безробіття продовжує зростати. ООН прогнозує, що до кінця цього року понад 9 мільйонів українців опиняться у фінансовій скруті.
До третіх карантинних вихідних готується бізнес. Деякі підприємці не визнають рішення Кабміну і працюють всупереч рішенням згори. Хтось виконує рекомендації та рахує збитки. Скільки втратить бізнес через карантин вихідного дня? У кого будуть найбільші збитки і як правильно оскаржувати карантин у суді? Мої колеги розкажуть. Близько 30% від заробітку. Саме стільки втрачає український бізнес через карантин вихідного дня. Найбільші збитки, за оцінкою експертів, мають індустрія розваг і торговельні центри. Адже є підприємці, які саме в суботу та неділю заробляють більше половини своїх доходів. То, що прийняв Кабмін, я не знаю, для кого вони прийняли. І я не розумію, якщо вони за 8 місяців нічого не зробили, вони за 6 вихідних зроблять всі ринки. Що центральний, що муніципальний, що урожай. Ви зайдіть, подивіться, в нас безпека по карантину в 200 разів краще, ніж в гіпермаркеті. Рішення уряду про карантин вихідного дня критикують представники ТРЦ. Кажуть, місяць локдауну призведе до збитків рітейлерів на понад 15 мільярдів гривень. А самі торгові центри недорахуються щонайменше 5 мільярдів гривень. Малий і середній бізнес, який окончательно добив карантин вихідного дня, сворачивается, несмотря на ту колоссальную поддержку, которую им отказывают торговые центры. Предполагаемого перераспределения потока, который ожидался многими торговыми центрами с выходных дней на будни, в полной мере не произошло, несмотря даже на те часы, которые продлили торговые центры. А говоря уже о потенциальной возможности полноценного локдауна в декабре, мы для себя лично воспринимаем это как потенциальный полный коллапс, который, к сожалению, невозможно, на наш взгляд, будет преодолеть теми же механизмами, теми же способами, как это было сделано весной. Тим часом в уряді обіцяють допомогти підприємцям із наслідками локдауну. Президент Володимир Зеленський анонсував програму фінансової підтримки українців, які постраждали через карантин вихідного дня. На 8 тисяч гривень від держави зможуть розраховувати звільнені працівники та підприємці, бізнес яких постраждав через карантинні обмеження. Експерти та бізнес цю ініціативу критикують. Той бізнес, який є безпечним, більш безпечним, залишити і просто контролювати умови правильного, безпечного роботи. А оцю допомогу не розкидати на 1,2 мільйони ФОПів по 8 тисяч, бо вони нічого не вирішують. От абсолютно нічого. А надати тим галузям в більшому об'ємі, які дійсно являються загрозливими для країни і є найбільш розповсюдниками інфекції. Не усі підприємці погодилися із рішенням Кабміну запровадити карантин на вихідні. Відмовляються виконувати указівки із Києва, Івано-Франківськ, Львів, Дніпро, Житомир, Черкаси, Одеса, Луцьк і Тернопіль. Мери міст пояснили, такі карантинні заходи неефективні і загрожують негативними наслідками для економіки. Андрій – власник невеликого будівельного магазину в Кривому Розі. Вирішив судитися із державою. Зачиняти двері клієнтам у вихідні підприємець не захотів. Ну, це глупость повна. Чому? Тому що, якщо подивитися на черги в АТБ, вони в десятки разів більше, ніж у нас за день проходять покупателів. Люди у нас не приходять тут просто походити, просто подивитися. Тобто покупателі у нас конкретні. Случилась там якась проблема, порвала труби. Там по сантехнике что-то случилось с электрикой, не дай бог, там нужен счетчик или еще что-то. Люди приходят, покупают, находятся в магазине не более там, ну, до 10 минут. До магазину Андрія приїхала поліція. На підприємця склали два адмінпротоколи. Той вирішив відстоювати свої права у суді. Адвокат Андрія переконує, шанси на перемогу є, адже карантин вихідного дня суперечить Конституції. Фактично, дана постанова є суперечлива нашій Конституції України. Чи наші з вами конституційні права та інтереси можуть бути обмежені лише у двох фактично визначених станах – надзвичайний стан або воєнний стан. Андрій Лепчук не єдиний, хто вирішив відстоювати свої права через суд. Житель Чернігівської області подав позов до адмінсуду і просить стягнути з Кабміну півмільйона гривень моральної шкоди. А також вимагає скасувати карантин вихідного дня. Чи законно забороняти підприємцям роботу у вихідні, вирішуватимуть у Конституційному суді. Нардепи уже зібрали підписи під таким зверненням та передали їх до КСУ.
Вкладають гроші в іноземну промисловість, а вітчизняні підприємства оборонної галузі простоюють без замовлень. Міноборони України планує закупити у Туреччини 5 бойових безпілотників, тоді як в українських інженерів наявні аналогічні розробки. Зауважимо, що Туреччина відмовляється від попередніх домовленостей і скасувала купівлю двигунів української компанії «Мотор Січ» при виробництві «Байрактар». Турецькі чиновники віддали перевагу двигуну виробництва місцевої компанії «Turkish Aerospace Industries». В той час українські підприємства «Антонов» та «Луч» володіють технологією виробництва безпілотників «Горлиця» і «Сокіл-300». Проте на їх розвиток та вдосконалення уряд коштів не виділяє. Нагадаємо, що раніше на придбання у Туреччини 6 «Байрактарів» та 3 станцій управління чиновники з Міноборони витратили 70 мільйонів доларів. Жоден з придбаних безпілотників на війні досі не використовується. Служба безпеки засекретила інформацію про закупки автомобілів для керівництва. На запит одного з українських видань силовики відмовилися назвати дані щодо власного автопарку інформацією з обмеженим доступом. Таку відповідь отримали на питання, скільки автівок налічує автопарк СБУ та скільки нових автомобілів закупило відомство у 2019 і 2020 роках. Нагадаємо, що раніше у ЗМІ неодноразово публікували інформацію про те, як посадовці Служби безпеки їздять на елітних авто, оформлюючи їх на родичів та дружин. Заборгованість – не прокляття, а спосіб вижити, так вважають у Європейському Центробанку. Окремі країни Єврозони, передусім Італія, просять списати їхні борги, що утворилися під час пандемії. Натомість у регуляторі переконані, кількісне нарощування заборгованості піде на користь економікам, адже залишає простір для маневрування і пом'якшення грошово-кредитної політики. Італія просить Євросоюз списати її зовнішній борг, накопичений під час пандемії. Про це в інтерв'ю виданню Bloomberg повідомив заступник міністра закордонних справ країни Рікардо Фракаро. Вважає, Європейський Центробанк повинен переглянути свої пріоритети у грошово-кредитній політиці та почати натомість стимулювати економіку. Приміром, анулювати викуплені раніше державні облігації чи багатократно продовжувати терміни їхнього погашення. Натомість очільниця ЄЦБ Крістін Лагард наполягає, регулятор і надалі проводить стратегію пом'якшення грошово-кредитної політики та підтримуватиме ринок пакетом заходів для стимулювання економіки. Ми повинні зберігати сприятливі фінансові умови для бізнесу, адже це має вирішальне значення для підтримки належного рівня споживання, кредитування та збереження робочих місць. Через пандемію коронавірусу дефіцит державних бюджетів країн Єврозони різко збільшився. У жовтні Євростат доповів, лише в другому кварталі сумарна заборгованість країн Монетарного Союзу перевищила 95% ВВП. Найвищі цифри в Греції, Італії та Португалії. І до кінця року, вважають у Єврокомісії, показник перевищить 100% ВВП. Найбільше Євросоюз витрачає гроші на захист економіки від наслідків пандемії. Та низькі процентні ставки, кажуть експерти, що кількісно збільшують борг, в реальності пом'якшують борговий тягар. Економіка даних як альтернатива цифровому пануванню США та Китаю. Нові директиви ухвалює Євросоюз. Йдеться про регламент обміну даними та створення єдиного цифрового простору. Як на це реагують у Європі та чи існують можливі ризики, дізнаємось вже за мить. Брюссель посилює контроль над комп'ютерною інформацією, що курсує Євросоюзом. Головна мета – посилити цифровий суверенітет і отримати максимальний економічний зиск. Наші нові правила створять систему управління, в рамках якої тримачі даних зможуть добровільно ними ділитися та підтримувати єдиний європейський інформаційний простір. Це полегшить малому і середньому бізнесу доступ до даних, а ще скоротить час і вартість їхнього отримання. Йдеться про правила, закріплені в акті про управління даними, в основі відкриття 9 загальнодоступних цифрових просторів на всеохопну тематику – від промисловості й енергетики до охорони здоров'я та боротьби з кліматичними змінами. І це стане європейською альтернативою гігантським базам даних, які наразі належать американським технологічним гігантам – Google, Facebook і Amazon. За попередньою калькуляцією, вже за 8 років річна цінність обміну інформацією зросте на 11 мільярдів євро. Ми бачимо фундаментальний зсув у підході Євросоюзу до використання особистих даних. Раніше йшлося лише про збереження конфіденційності, коли ухвалили загальний регламент захисту інформації. Натомість нові пропозиції спрямовані на обмін нею та створення економіки даних.
І ще один документ – акт про цифрові послуги Єврокомісія представить 9 грудня. Євросоюз – як начинка для сандвіча між Китаєм і Сполученими Штатами. Європа поки погано обладнана. Та невдовзі у нас з'явиться стратегія, як вижити в епоху цифрових технологій, в яких ми поки пасемо задніх. Спочатку нові цифрові акти повинен ухвалити Європарламент, потім документи віддадуть на ратифікацію національним парламентам і урядам країн ЄС. І на цьому поки що все. Зустрінемося наступного випуску.